Новини на телеканалі «Буковина». У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Мої вітання. У Чернівцях правоохоронці перевіряють інформацію про замінування залізничного вокзалу. Про це повідомляє прес-служба головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. 15 листопада надійшло анонімне повідомлення про замінування залізничного вокзалу. На місце пригоди прибули поліція та аварійні служби. Евакуйовано 20 працівників та 20 пасажирів. Евакуйовано приблизно 50 людей, 20 чоловік персоналу, тому що сьогодні з 13 по 18 число, в зв'язку з тим, що є ремонтні роботи, у нас почти всі поїзда відмінні, в зв'язку з тим і відповідно пасажирів на вокзалі менше. Вибухотехніками обстежили всі приміщення, територію залізничного вокзалу, але ніяких предметів вибухонебезпечних виявлено не було. Буде проводитись перевірка, поліція буде встановлювати, хто був ініціатором цього повідомлення. Вода за новими цінами. З нового року водоканал у Чернівцях піднімає тарифи на водопостачання та водовідведення. Проект підвищення комунальники подали ще 10 серпня. А тепер пояснили причини підняття тарифів у 2018 році та озвучили нові цифри. Ціни ростуть на електроенергію, на газ, на паливно-мастильні матеріали. Ціни ростуть на мінімальну заробітну, мінімальний прожитковий мінімум, які ми застосовуємо для заробітної плати робітників водоканалу. Ціни ростуть на матеріали, тобто на труби, на засувки і інші матеріали, які використовує водоканал на ремонт водопроводів, трубопроводів. І в зв'язку з тим, значить, водоканал подає проєкт тарифів на 2018 рік, враховуючи ціни станом на момент подачі тарифу. Був тариф для централізованого водопостачання. Це з нашого водовода «Ношу Бранець». У нас там є споживачі. В них був тариф 2,78, стане 3,03. Тариф централізованого водопостачання 7,28. На сьогоднішній день буде 7,62. Тариф централізованого водовідведення 3,78, буде 4,0. Тариф на послуги централізованого постачання холодної води з використанням внутрібудинкових систем 8,02 був, стало 8,20. Тариф на послуги з централізованого водовідведення з використанням внутрібудинкових систем 4,17 стане 4,31. Прокуратура Чернівецької області повідомила про підозру депутату Чернівецької міської ради у одержанні неправомірної вигоди. Правоохоронці задокументували факт вимагання та одержання правопорушником 1200 доларів США неправомірної вигоди за вирішення питання щодо надання в оренду комунального майна. Оперативники затримали депутата та посередника під час отримання другої частини неправомірної вигоди – 600 доларів США. Першу половину фігуранти отримали за сприяння у перемозі у конкурсі щодо оренди комунального майна. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Фігурантів справи затримано. Відділення амбулаторного діалізу Чернівецької обласної клінічної лікарні отримало чергову допомогу з Німеччини. Нові сучасні апарати штучної нирки вже встановлюють. Це апарат штучної нирки. У відділенні амбулаторного діалізу обласної лікарні їх є 14. Без цього 106 буковинців, які страждають на хронічну ниркову недостатність, не можуть жити. За день процедуру тут проходять 42 пацієнтів. Пилип Артемович 20 років хворіє на цукровий діабет. 3 роки тому потрапив до лікарні у комі. У нього розвинулась ниркова недостатність. Тому йому доводиться тричі на тиждень робити гемодіаліз. Почки відказали, а тепер чистять кров. Благодаря цьому апарату, то ще трошки проживу. Скільки ви витрачаєте коштів? Які кошти? Нема. Тут дають що. Валерій Ілащук 19 років живе на гемодіалізі. Каже, що йому робили пересадку нирки від батька, проте вона не прижилася. Тому далі проходить цю процедуру. Проблема в тому, що вона далі не дають. Ну, шприц дають, каже, це мелоч. А от ми останні медикаменти, ми купляємо за свої гроші. Чому так? Це у нас пенсія, допустимо, 1200, там, може, більше. А приходиться самому все купляти.
2014 році. Головний лікар обласної лікарні Володимир Ужаков каже, що фінансування відділення на 95-98% відповідає потребі. Щодо забезпечення медикаментами, пояснює. Пацієнт, який знаходиться на стаціонарному лікуванні, у відділенні нефрології своїми нирками чи відділенні реанімації, дістає 100% препарати, ті, які потрібні для цього лікування. При пацієнти, які лікуються амбулаторно, тобто він прийшов і пішов, він отримує від це заключення, які препарати йому потрібні, і то за місцем проживання має його забезпечити місцеві органи самоврядування і місцеві лікувальні заклади. Коли спливає термін використання, обладнання необхідно оновлювати. Нині у відділенні встановлюють сучасні апарати штучної нирки. Їх отримали безкоштовно з Німеччини. Загалом 8. В цьому відділенні сьогодні встановлюється 5 апаратів і 3 в місті Хотин. Це наш підрозділ структурний, Хотинський ЦРЛ. Зараз проводиться підготовка до роботи. Апарат проводиться його тестування і налаштування для проведення вже відповідної роботи. Це підключення до пацієнта. Вартість одного апарата штучної нирки – 860-870 тисяч гривень, в залежності від курсу євро. Нині в області їх є 21. Галина Комерзан, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Чи отримують державну дотацію буковинські аграрії через зростання виробничих затрат? І як це може позначитись на їх господарській діяльності? Відповіді на ці запитання у наступному сюжеті. Нині в аграрному секторі Чернівецької області налічується 196 сільськогосподарських підприємств, 596 фермерських господарств та 34 обслуговуючих кооперативи. Кожне агроформування має свою специфіку виробництва. Проте у всіх є спільні проблеми. Зокрема, фінансова можливість придбати сучасну сільськогосподарську техніку, навіть через державну програму, яка передбачає 20% компенсації від її вартості. На жаль, той перелік машин, який попадає від наших виробників, ну він, будемо так казати, досить якийсь мізерний і несуттєвий. Багато наших агровиробників, серйозних, буду так говорити, вони купляють серйозну техніку, комбайни, оприскувачі, ґрунтообробну техніку, трактора і так далі. Вони купляють досить серйозні, на жаль, і, ну, на жаль, можливо, на щастя, імпортну техніку, а ця техніка не йде у компенсацію. Аграрії наші заявляють так, що не треба нам програм, не треба нам дотацій, дайте нам доступні кредити. Не в захваті від умов надання державних дотацій буковинські фермери. Ситуацію це докорінно не змінить, кажуть вони. Зараз ввели дотації для фермерського господарства. Так? Взагалі, чесно кажучи, забрали спецрежим по ПДВ. Чесно кажучи, спецрежимом по ПДВ нам було набагато простіше, бо виходить, що ти більше виростив, більш тебе успішніше, скажімо, господарство, більше в тебе пільга по ПДВ відповідно. Тобто, фактично, зараз виходить така ситуація. Фактично, ми сплачуємо податки державі, а потім держава назад хоче нас дотувати. Навіщо ці гроші взагалі? І не зрозуміло, що як це суми набагато менші, стало важче працювати. Уряд цього року виділив 4 мільярди гривень на бюджетні дотації для сільгоспвиробників. Проте дісталися вони далеко не всім. А тому на Буковині вирішили ухвалити власну програму, аби підтримати аграрію. Ці дотації, які минулого року були виділені на аграрний сектор, буквально сьогодні я прочитала, що половину цих дотацій отримали дві самі крупні компанії. Це Косюка і Бахматюка, а гроші до реальних середніх товаровиробників, яким дуже тяжко отримати кредитні кошти, вони виживають за рахунок своїх власних надходжень, от до них вони не доходять. І ми хочемо цю ситуацію перевернути, ми хочемо підтримати легального товаровиробника, який сплачує податки. Вже не один рік урядовці та аграрії говорять про пільгові кредити для сільгоспвиробників. Проте нічого не змінилось. Кредити сьогодні понад 30-40% не дадуть можливість нормально. А інфляційні процеси, які є, якщо навіть, будемо казати, той же самий фермер збереже в чулку ті гроші, які він заробив до слідуючого сезону, вони через інфляційні процеси знеціняться і вартуватимуть нічого. Тому перше питання – це сьогодні відновити нормальну кредитну систему, як у всьому світі, для того, щоб сьогодні сільгоспвиробник мав на сезонний період от цей
перехідний період мав можливість через кредитні ресурси придбати необхідний ресурс і працювати сьогодні. Якою буде фінансова підтримка АПК у 2018 році, в значній мірі залежить від ухваленого державного бюджету, де закладені не лише кошти для сільського господарства, а й аграрна стратегія його розвитку. Поки що головний кошторис депутати ухвалили лише у першому читанні. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Як зробити органи місцевого самоврядування ближчими до людей і як у цьому Україні допоможе європейський досвід? Над цим дискутували у Чернівцях науковці, державні службовці, представники неурядових організацій на міжнародній науковій конференції «Муніципальні читання імені Антона Кохановського». Понад 100 учасників із різних міст України, а також з Румунії, Молдови та Білорусі обговорювали актуальні питання місцевого самоврядування в умовах реформування. Декан факультету права та адміністративних наук Сучавського університету імені Штефана Чалмарі Камеля Ігнатеску зазначає, в Румунії активно працюють над налагодженням взаємозв'язків між радами різних рівнів та громадськістю. Я вірю, що місцеве самоврядування і всі органи місцевого управління мають бути ближчими до громадян. Якщо вони люди порядні і виконують добре свою роботу, то громадяни будуть їм вдячні. Це і є наше завдання. Президент громадської організації «Інститут політичних та адміністративних наук Республіки Молдова» Марія Орлов поділилась досвідом впровадження реформи децентралізації у Бельцах. Ми восприйняли практику французької сторони, французького государства, тому що і у нас, як і в Чернівецькій області, і во всій Україні, місцева адміністрація дуже роздроблена. Маленькі села, які не можуть забезпечувати своїх громадян хорошими услугами, і у Франції є великий опит в такому напрямку, як асоціація інтеркомунітара, асоціація нескольких сіл. Такі асоціації у них бувають і до 30-40 сіл, які асоціюються по одному-двома принципами, щоб вместе рішати яку-небудь общую проблему. Співорганізатор муніципальних читань фонд Ганса Зайделя в Україні нині працює над налагодженням тісної співпраці між органами влади та громадою. Для цього створили проект «Ефективна комунікація органів публічного управління та інститутів громадянського суспільства». Цей проект збере разом представників місцевих органів влади, представників громадськості і СМІ різних громад Чернівецької області. Ми сподіваємося, що, ми запланували, це абсолютно точно так станеться, що кожна громада візьме участь в цьому проєкті. І люди отримають гарні інструменти взаємодії, вони познайомляться один з одним і кожен буде трошки краще розуміти один одного, що забезпечить гарний сталий розвиток громад. Під час муніципальних читань обговорювали й перспективи Чернівців стати культурною столицею Європи. Деякі румунські міста вже отримали статус такого осередку, тому про успішний досвід чернівецькі експерти говорили з румунськими колегами. Ми хочемо цей досвід залучити, використати і скористатися своїм шансом зробити Чернівці культурною столицею Європи. А це означатиме, що до цього часу ми, якщо цього доможемося, то ми матимемо і можливість, і необхідність радикально покращити все в нашому місті, починаючи від його зовнішнього вигляду інфраструктури, закінчуючи, звичайно ж, культурою наших власних громадян. У рамках конференції презентували наукове видання «Формування виконавчих структур в об'єднаних територіальних громадах», «Закордонний досвід, українські реалії та перспективи». Альвіна Абрамчук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича обрали найкращого студента і студентку року. Конкурс традиційно приурочений до Міжнародного дня студента. Цьогоріч у фіналі змагалися 12 учасників з 10 факультетів. Якими талантами ми дивували, дивіться далі. Кожен розкривав себе під новим несподіваним кутом.
Одні зверталися до майбутнього, ділилися таємницями про вершини, яких вони хочуть досягти. Інші присвячували свій виступ сім'ї та рідному місту. А хтось по-новому відкривав класику, як от Володимир Крижановський, який звернувся до глядачів словами Шевченка. І народженим землякам моїм в Україні, не в Україні, моє дружнє послання. А ще хто лічить, я то люблю Бога, а брата свого ненавидить, лож єсть. Соборне послання Йоанна, глава 4, стих 20. Студенти до цього готуються. Популярне це дійство серед них, серед студентів. І це природньо, тому що люди молоді, їм хочеться не тільки сидіти там на парах, в бібліотеці і так далі. Їм десь треба і свою енергію виплеснути. За результатами конкурсу найкращою студенткою року стала Анастасія Ілащук, яка представляла філологічний факультет. На конкурсі дівчина розкрила свій талант через пісню, в якій бажала всім присутнім миру та добра. Це було дуже складно, це було дуже важко, адже конкурс реально на дуже високому рівні. Дуже класно представляти свій факультет і принести для свого факультету перемогу. Найкращим студентом року став Богдан Безушко, студент факультету педагогіки, психології та соціальної роботи. Він вразив глядачів запальним народним танцем. Я дуже вдячний своєму факультету, тому що він мене сьогодні підтримав. Я завдяки йому сьогодні переміг, і сьогодні всі перемогли, тому що це був фінал, тут всі найкращі. Надія Руснак, Катерина Дремлюга, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». 10 школярів з Чернівців отримуватимуть протягом усього навчального року президентську стипендію. Усі вони – переможці всеукраїнських олімпіад з базових предметів та конкурсу Малої академії наук. У цьому році це рекордна кількість стипендіантів, відзначають в управлінні освіти. Можливо, незабаром успішним учням міста запровадять стипендії і від міської ради. Про те, що отримуватиме весь рік стипендію від президента України, Тетяна і гадки не мала. Дівчина навчається в 10 класі Чернівецької школи номер 41. Минулого року перемогла на Всеукраїнській олімпіаді з івриту. Саме це і дозволило їй потрапити до числа найуспішніших школярів країни. Я була здивована, я не очікувала, що це буде настільки винагороджуватися. Стипендія буде на протязі року виплачуватися щомісяця по 2000. Та стипендія дійсно мотивує до ще більшої праці, наполегливості, так, навчання. Головне – це не перейматися, спробувати себе в різних галузях, знаходити свої таланти і не зупинятися, працювати над собою. Ким мріє стати після закінчення школи, дівчина ще не знає. Розповідає, дуже любить іноземні мови, а ще культуру, історію та традиції єврейського народу. Я з одного боку пишаюся, з іншим дуже рада, тому що вона є моєю ученицею з 5 класу, а по-друге, це моя онука. Ми займалися, я не скажу, що багато, напевно, більше старань і більше роботи вона сама приділила цьому. І коли ми приїхали на олімпіаду, вийшовши вже з завдань, вона сказала: бабусі, я не стільки переживала за результат, скільки переживала, щоб не підвести школу. Школу не підвела. Крім Тетяни, президентські стипендії отримуватимуть ще 9 школярів, які в минулому році показали високі результати у навчанні. Це учні 4-ї і 5-ї гімназії, 1-го і 3-го ліцеїв. Двоє з них з вересня нинішнього року – першокурсники. Це ті діти, які показали результати на загальнодержавному рівні, які прославили наше місто, Буковину на рівні держави, переможці державних олімпіад, переможці міжнародних олімпіад у нас є цьогоріч, що особливо приємно. Якраз зараз один з стипендіантів, Артур Качур, перебуває на міжнародному такому змаганні потужному далеко за межами України, в Таїланді. Але сподіваюся, що він і там принесе славу як Україні, так і нашій Буковині, нашим Чернівцям. Всього ж в Україні стипендії від президента протягом цього навчального року отримуватимуть 270 дітей. Олександр Хмель, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось в ефірі.